Влада вже заклала у бюджет 20 мільярдів гривень видатків на АТО. Враховуючи середньомісячну вартість операції 1,5 мільярда, чиновники планують воювати ще понад рік. Тож фахівці припускають, 3 черги мобілізації – це ще не межа. Антон Пшеничний, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес». Надія Савченко вперше з моменту викрадення вийшла на екрани. Російський пропагандистський канал Life News взяв інтерв'ю у героїні АТО. Журналісти намагалися дізнатися, чому Надія пішла воювати на Схід, як потрапила в полон та чи вважає себе причетною до смерті російських кореспондентів під Луганськом. Українська льотчиця заявила, ні в чому винною себе не вважає, а дії російських слідчих називає незаконними. Нагадаю, Савченко під вартою у Воронезькому СІЗО. Завтра суд має розглянути апеляцію на її арешт. Да, меня довезли, меня удерживали, как бы, да, плохо то, что это было тайно, это было действительно похищение, и как бы это было удерживание, меня допрашивали там сначала, как сказали, как свидетеля, потом уже, понятное дело, как подозреваемого, потом все-таки посадили законно в русские тюрьмы. Плохо шел год. Ребят, ну скажите честно, ну да, все, разыграли, взяли, не надо вот этих вот басен, что я там беженка, что я там убежала, еще что-нибудь, не бегала бы я. З Харкова до Нідерландів відправили ще 2 літаки із загиблими в авіакатастрофі Боїнга 777. На їхньому борті 74 труни. Завтра чи в суботу до країни прибудуть інші судна. Напередодні до голландського Ейнховена вирушили 2 літаки з останками 56 тіл. Єдина чесна відповідь – ми насправді не знаємо, скільки це забере часу, бо кількість мішків і кількість струн не обов'язково означає, що це точна кількість людей. Сумно говорити, але йдеться не про тіла, а про людські останки, частини тіл. Це звучить жахливо, це дуже трагічно, але це реальність. Україна гарантує безпеку слідчим у районі катастрофи Боїнга 777, пообіцяв міністр закордонних справ Павло Клімкін. У Києві він обговорив процес розслідування зі своїми колегами з Нідерландів і Австралії. Дякуємо за цей перший і дуже важливий крок, що дозволяє нам привезти загиблих додому. Попереду ще довгий шлях, і нашим пріоритетом залишається доправлення усіх тіл на рідну землю. Європейський Союз розширить персональні санкції проти 18 російських компаній і 15 людей. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на проект документу. До чорного списку увійдуть глава Чечні Рамзан Кадиров, директор ФСБ Олександр Бортников, керівник Служби зовнішньої розвідки Михайло Фрадков і секретар Ради безпеки Микола Патрушев. Водночас ЄС знову відклав загальні санкції проти російської економіки. До наступного тижня міністри закордонних справ Євросоюзу обговорювали пропозиції з обмеження доступу Росії до фінансування оборони та енергетичної промисловості ЄС. Їхня дискусія триватиме наступного тижня, по тому будуть конкретні рішення. Культурного зближення не буде. Рік Польщі в Росії скасували. Варшава зупинила підготовку 87 святкових заходів на весь 2015-й. Варшава також скасувала у себе проведення року російської культури. Поляки відкрито заявляють, це пов'язано із порушенням Кремлем територіальної цілісності України. Чорний тиждень цивільної авіації. 3-я авіакатастрофа за останні 7 днів. Поблизу столиці Нігеру Ніамей розбився літак компанії Air Algeria. За попередніми даними, на борті було 119 пасажирів та 7 членів екіпажу. Усі загинули, серед них і один українець. Також на борті була донька президента Куби Рауля Кастро. Зв'язок із лайнером зник після 50 хвилин польоту. Зараз 2 версії катастрофи – грозовий шторм і несправність. Напередодні, нагадаю, на Тайвані розбився літак компанії Трансазія, загинула 51 людина, 7 у тяжкому стані. Рівно тиждень тому на Донбасі терористи збили малайзійський Боїнг 777. Мільярд 800 мільйонів гривень коштуватиме «Укравтодору» ремонт доріг та об'єктів інфраструктури на Донбасі. Їх понівечили під час бойових дій, підрахунки відомства попередні. Можливо, грошей потрібно ще більше. У Донецькій області зруйновані 10 мостів, у Луганській – 8. Крім того, необхідно відновити 792 тисячі кілометрів асфальтобетонного покриття. Тому на сьогоднішній день розробляють служби автомобільних доріг Донецкой и Луганской области проекты, после чего будут проведены экспертизы и после чего будут объявлены тендера на восстановление. Но это, конечно, после того, как будет закончено действие.
300 шин і понад 1000 мітингувальників. Тепер перед засіданням Київради депутатів зустрічає Майдан. Люди вимагають припинити незаконні забудови, відкрити нові дитсадки, а підприємці дати можливість працювати. Чи почули киян? Столичні обранці, покаже Катерина Кундельська. Нові дитячі садки, протест проти забудови у житлових кварталах та незаконне знесення МАФів. Такими мітингами сьогодні традиційно зустрічали кияни депутатів Київради перед черговим засіданням. Ось ці столичні підприємці зібралися, аби висловити протест проти незаконного знесення МАФів. Кажуть, їхні кіоски цілком легальні, а ще наголошують, дають роботу киянам і справно сплачують податки. То, ребята, давайте розгранічим. Вот есть предприниматели и мафы, которые хотят платить налоги, и мы сейчас требуем, чтобы нам дали возможность заплатить налоги, заплатить за лицензии, заплатить там, ну, заплатить бюджет, скажем так. Перед початком засідання Київради до знервованих людей таки вийшов міський голова Віталій Кличко. Ребята, знаете, речь все начинается, нам необходимо эффективно работать. Есть предложение? Неоднократно стучали двери и к вам, вашим людям, с целью наведения порядка в сфере временных сооружений. Віталій Кличко пообіцяв розібратися в питанні малих архітектурних форм і навіть запросив активістів на засідання. Утім, дехто з депутатів стверджує, щодо мафів уже є готові напрацювання. Київраді лишилося тільки прийняти їх на одному з засідань. Тобто в неї повинен бути паспорт. Що в тому паспорті повинен відображатись? Перш за все, фотографія цього мафу, як у людини фотографія на паспорті, прізвище, ім'я, по батькові, власника, а не кришувальника, який представляє інтереси. А також вид діяльності, що там, які товарні групи торгуються там. Однак працювати столичним обранцям, як виявилось, не до вподоби. Сьогоднішнє засідання депутати розпочали з виконання гімну України акапелла та вшанували хвилиною мовчання загиблих у зоні АТО киян. На цьому продуктивність закінчилась. Депутати до другої години по обіді приймали порядок денний. Особливу дискусію викликало рішення про створення контрольної комісії щодо виявлення фактів корупції у діяльності Київміськбуду. З юридичної точки зору проект рішення про створення контрольної комісії щодо діяльності Київміськбуду пройшов всі процедури і на президії, і на профільній комісії, отримав позитивний висновок юридичного управління. Це лише питання більшості. Ледве не дійшло до бійки і під час обговорення додаткових шляхів наповнення бюджету Києва. Депутати вперто не хотіли включати це до порядку денного. Своє рішення аргументували просто: не встигли ознайомитись із документом. Утім, його автор таки переконав обранців. Оптимізація бюджету життєво необхідна для столиці. Ми максимально активізуємо ті речі, ті ресурси, які можна зараз мобілізувати до бюджету, від землі, від майна, від відрахувань. Друга частина – це безумовно те, на чому можемо заощадити. Це, в першу чергу, заощадження на чиновниках, на машинах, на мобільних телефонах, на майні і так далі. Наступне засідання, пообіцяли депутати, буде результативнішим, адже сьогодні вони вже протестували. Дали картки для електронного голосування. А надалі, крім амбіцій, на заваді ефективній роботі не зможе стати ніхто і ніщо. Катерина Кундельська, Андрій Скрагленко, новини, телеканал «Бізнес». На цьому у мене все. О 21-й ми покажемо розгорнуту інформаційну картину дня. Так що, хороший день. Сьогодні про відставку уряду. Гість Максима Сікори, Володимир Огоризко, колишній міністр закордонних справ України. Правильних рішень. Лишайтеся із каналом «Бізнес».Вечора ми інформуємо про найактуальніші події в Україні та в світі. Будьте в курсі останніх подій. Політика, економіка, бізнес. Зростання чи падіння валютних бірж, кредитний портфель, банківські активи – усе, як на долоні. Новини з усього світу. Ексклюзивні інтерв'ю. Дізнавайтеся першими про головні події ділового дня. Дивіться новини на телеканалі «Бізнес». Будні 19 та 21 рівно. Я завжди захоплююсь людьми, які дійсно небайдужі до своєї справи. І важливо, коли саме такі люди працюють разом з тобою. Не бути байдужим, навіть якщо ти просто вариш пиво. Для людей, як для себе. Андрій Мацола. Перша приватна броварня.
Ліотон – це надійний засіб для стомлених ніг. Ліотон допомагає зменшити біль, набряки та сприяє відчуттю легкості. Ліотон – ніг здоров'я та краса. В Ельдорадо – грандіозний розпродаж! Знижки до 50%! Купуй великий холодильник Беко 185 см лише за 3999 гривень або 399 гривень на місяць. Кожна секунда з маленькою принцесою – це казка. Кожна мить із юним дослідником – щасливе відкриття. Тож годі витрачати час на дрібні незручності. Нові Хаггіс Ультракомфорт для хлопчиків та дівчаток з м'якою та ніжною текстурою поглинають за секунди, щоб нічого не заважало безцінним моментам. Смекта посилює захисний бар'єр кишечника та сприяє виведенню токсинів з організму. Смекта – природний сорбент для симптоматичного лікування діареї. Прокидайся з новим ФА, енергія та вітаміни. Гель для душу, що дарує відчуття оновлення, свіжості. І ви готові почати свій день. Новий ФА, енергія та вітаміни. Фантастичні відчуття. Спекотні знижки липня до 15%. Заощаджуй з ФА. Можна і сьогодні пересуватися на візку. Можна і в нашому столітті дивитись аналогове телебачення. Але навіщо? Цифрове телебачення Т2. Долучайтесь. Підкинемо у сучасність. Це «Чисте питання». Я Наталія Мальцева. Досконалість у кожній деталі, але складніше за все досягти досконалості у чистці. Але я дезінфікую. Дезінфекція – це ще не все. Проведемо тест з індикатором бруду. Подивись. Ти права. Тому користуйтеся Комет. Комет не тільки знищує мікроби, а й завдяки силі глибокого очищення видаляє складні забруднення. Тепер чисто. Комет – сила глибокого очищення. Вивчила, доню. Вороні якось Бог послав шматочок... Шматочок. Хто там? Сир російський, наш молочник. 59,99 за кілограм. Фрешмаркет.